Вітаю, це Сливка Дениса SDV Channel. Сьогодні маю доповідь для вас про трансформатори струму в контексті інвертерів DAY, але і взагалом про них також. Я вам доповім, що воно таке, як воно влаштоване, з чим його їдять, звідки воно взялось, як підключати його до інвертерів DAY, на що це потрібно, в яких випадках вони вам потрібні, в яких випадках хай лишаються в коробці. Тут нічого складного нема, мінімум візуальної інформації для того, щоб ви могли за кермом слухати або займаючись своїми справами. Стандартне меню інвертера DAY, що однофазно, що трьохфазно, немає значення, проговорюю вслух, хто за кермом. Шестереночка, System Work Mode, Zero Export to Load, Zero Export to CT, Current Transformer. Йдемо далі. На головному екрані тапаємо на лінії електропередач. У нас є наше навантаження або струм, потужність на LD1, LD2, LD3 і CT1, CT2, CT3. Ну, бо в мене трьохфазна система. Тому, як ви бачите, йде мова про трансформатори струму. Що таке Zero Export to Load, Zero Export to CT, я вам доповім трошечки пізніше. Отже, отримали ви свою дейку. Якщо вона однофазна, то у вас на верхньому ущільнювачі на білому буде коробочка, а в ній буде одна така штука. Якщо у вас дейка трьохфазна, то у вас будуть їх три. Ну, якби натякає, да? Одна фаза, один девайс. Що воно таке? Це трансформатор струму. Current Transformer. Не схожий він на той, що у вас стоїть на підстанції. Тобто той трансформує напругу, трансформатор напруги, із високої напруги, ну, до прийнятної для нашої роботи, домашніх наших приладів. І використовується для, та енергія, яку він трансформує, використовується для корисної роботи. Ну, тобто щось ми там з вами робимо. Ну, в принципі, робота малася на увазі фізичний термін. Тут же ми використовуємо прилад для вимірювання. Тобто ми зменшуємо не напругу, а зменшуємо силу струму. На що це потрібно? Ну, у вас є, наприклад, в квартирі чи в будинку лічильник. Туди заходять дроти, вимірюються прямо в самому лічильнику кількість енергії, яка через нього протікає за певними складними алгоритмами. Зараз це для нас неважливо. І з лічильника виходить і йде на ваші електроприлади. А з іншої сторони, якщо у вас, наприклад, ну, не будинок, а якась фабрика, а якась там підприємство, і вам потрібно багато електроенергії, якщо ми там заведемо це в лічильник, воно нахер згориться, тоді використовується так званий трансформатор струму для лічильників непрямого вимірювання. Тут зараз буде картинка. Це прилад, який вставляється в мережу, і до нього підключається вже лічильник. Получається, що ми точно знаємо, яка коефіцієнт трансформації у цього лічильника, і відповідно можемо у цього трансформатора, то струму, я перепрошую, і цей наш лічильник може обрахувати реально споживану потужність. Це дуже зручно, через те, що струм проходить якби мимо лічильника, і ми отримуємо в той же самий час точні покази нашого споживання. І ще один приклад того девайса, який має якби умовно трансформатор струму, це отакі токовимірювальні кліщі. Ми беремо з вами фазний проводник, не треба пхати туди всю пачку. Ну, тобто, там, якщо 4 жили, не треба по одній. І бачимо тут на екранчику струм, який там протікає. Тобто тут є 40 ампер і 600 ампер, граничні межі. Але уявіть, як заміряти 600 ампер якимось там лічильником, да він згорить нафіг. А тут, будь ласка, без проблем. Через те, що в нас немає проходу великої потужності через наш вимірювальний пристрій. І тут, і в нашому цьому девайсі, у нас магнитопровід, тобто оцей магнит, який всередині, він розмикається. Ми туди зможемо вставити, а верніше, правильно сказати, надіти його на якийсь дріт, який проходить у нас в наших електромережах, закрити і міряти по ньому струм, який по ньому тече. Але головне для нас іще й те, що тут і тут ми можемо міряти струм, не тільки силу струму, але й його напрямок. І для нас це надзвичайно важливо. І для інвертера DAY це надзвичайно важливо. Отже, ми беремо свою DAY. До речі, є такі смарт-лічильники, туди теж вони в комплекті йдуть трансформатори струму і теж так само накидаються на
певні дроти і вимірюють за ними потужність. Отже, що в нас є? А у нас є те, що ми з вами придбали цей девайс, розпакували його і, перепрошую, є час вирішити, що потрібен він нам чи не потрібен. Що він вимірює? Він вимірює силу струму і напрямок струму перед інвертором. На що він нам може бути потрібен? Ну, перше, ми його надягаємо на дріт, ви зрозуміли як. Тут, згідно інструкції, там дуже чітка картинка, нема тут її смислу показувати. Чорний-білий дріт просто натискаємо, впихуємо і все тримається, де я про це подумала. І, до речі, це ну, іноді буває і не тільки на деї. А у нас він вже якби стоїть в роботі. Але чи потрібен він нам? Є випадки, в яких він дуже потрібний. Давайте в першу чергу скажемо про те, що якщо в нас зелений тариф, ми його з коробки навіть не достаємо. Як би там не було, нас це взагалі не цікавить. Далі, якщо у нас лічильник домашній наш, з лічильника все йде на наш інвертор, на грід, а на лот підключене все наше навантаження, все підкреслюю, тоді ми теж його з коробки не достаємо. А от якщо в нас є якесь обладнання, яке підключено перед інвертором, ми можемо встановити цей девайс. Максимально близько, скільки дозволяє метраж цього кабелю, до лічильника. Таким чином, щоб у нас був лічильник, девайс, якісь споживачі, ну бойлер, наприклад, наш інвертор і наші споживачі далі. І тоді, коли буде мережа, увага, тільки коли буде мережа. Коли мережі не буде, все, що до інвертора, не працює аж ніяк. Коли буде мережа, і у вас буде енергія сонця, яка не використана в повному обсязі на нашому лоді, тобто на нашому домашньому навантаженні, є, наче кажучи, вільна енергія, ми тоді з вами можемо живити якийсь прилад, який стоїть між входом в інвертора грід і цим трансформатором струму. Як це працює? Є зайва енергія, є бойлер у нас. Ну, давайте, це найпростіший варіант. Цей бойлер споживає там 2 кВт. Є у нас кВт зайвий. Інвертор наш, ми заходимо в налаштування, шестереночка, System Work Mode, Zero Export to CT Current Transformator. І після цього у нас, як галочку там зберігаємо, у нас буде працюватись наступним чином. Є бойлер 2 кВт, сонце є, наприклад, можлива енергія зайва кВт. Бойлер буде кВт брати від сонця, а решту добирати із мережі. Тобто він буде використовувати всю доступну енергію сонця. Тут є стрілочка, arrow, ну, стрілочка. Ставимо її в сторону інвертора. Не там, де він в кімнаті стоїть, а там, де він електричною частиною, тобто в напрямку електричної мережі. І тоді у нас використовується сонячна енергія в повному обсязі. Інвертор наш бачить за цим приладом вимірювальним не тільки силу струму, він її відображає, звичайно, це корисна річ, але і бачить те, що у нас напрямок електроенергії йде тільки від мережі до цього місця, назад не йде. Я нагадую, що якщо він піде у вас сонячна енергія назад, а у вас не буде спеціального лічильника двонаправленого, то він вам порахує всі видані в мережу кіловат вам до сплати. Тому цей девайс слідкує за тим, щоб ніякі кіловати не убігали. Як тільки він їх не спиняє, в нього немає ніякої фізичної можливості їх спинити. Як тільки він у нас бачить, що трошечки, там у нас є спеціальне 0020 значення, трошечки енергії починає вибігати, він дає, ну інвертор сам собі дає команду зменшити генерацію. Тобто він не спиняє якоюсь там стіною електронною тут електрику. Ні, він просто зменшує генерацію. Якщо наш бойлер нагрівся, вимкнувся, то генерація буде обмежена до того, що споживається в нас на лоді. Чи зручно це? Ну, насправді, дуже і дуже зручно. Це можна використовувати, коли у вас, ще раз, є, немає зеленого тарифу, чи нетбілінгу, чи чогось ще.
Коли у вас немає, є споживачі, які ви не хочете підключати до інвертора через те, що вони потужні. Наприклад, у вас інвертор 6 кВт, а у вас там на 6 кВт вже є домогосподарство, ну, різних споживачів, там, ну, розумієте самі. А бойлер вже зайвий. І ви бойлер працюєте у вас тільки від мережі, коли вона є. А якщо ми поставимо цей трансформатор струму між бойлером і лічильником вашим, або, іншими словами, спочатку лічильник, потім цей пристрій, потім бойлер, потім грід вхід інвертора, то і включимо, підключимо його, стрілочкою поставимо його на інвертор, уважно заклацнемо, тут буває всяке, і виставимо в мережі, в налаштуваннях System, шестереночка System Work Mode Zero Export to City, цю галочку поставимо, то частково наш бойлер або будь-який прилад в цьому діапазоні буде споживати сонячну енергію. Тобто ваш місячний рахунок за електроенергію відчутно скоротиться. І це, ну, доволі помітно, якщо у вас нормальне сонячне поле. І зазвичай, ну, доволі зручно так використовувати ці штуки. Але якщо у вас зелений тариф, якщо у вас немає темного навантаження, просто не доставайте його з коробки, бо це додаткова робота, додаткові кабелі. Багато хто путає напрямок стрілки, хтось не замикає. Ну, він не потрібний, коли у вас немає от такого випадку. Нема можливості віддавати мережу за будь-якою схемою. І є споживач чи споживачі, які підключені до інвертора. Це може бути навіть одна фаза трьохфазного електрокотла чи гейтвейс електрокотел. Зручна штука, зручна. Завжди потрібно, дуже нечасто, десь 30% наших встановлень – це трансформатори струму. Тому я сьогодні сподіваюся, що ви зрозуміли, що воно таке, на що воно потрібно. Я не буду грузити, як воно там працює. Все зрозуміло, що використовувати його можна і потрібно в певних випадках. Ці випадки я обозначив. Дякую за увагу.